П'ятірка для зірки – спеціальний проект, у якому зірки навмання обирають питання від глядачів та відповідають лише на 5 із них. Сьогодні у п'ятірці для зірки телеведучий та шоумен Сергій Притула. Вітаю, панове, мене звати Сергій Притула. Зараз я відповім на ваші запитання і розіграю 2 квиточки на день народження варіати шоу. Сергій Притула. Народився 22 червня 1981 року у Збаражі Тернопільської області. Школу закінчив із золотою медаллю. У неповні 18 вже влаштовується на радіо Тернопіль, де веде ефіри під псевдонімом «Сірий». У 2000-2001 живе та працює у Лондоні. Після повернення до Тернополя Сергій Притула захищає диплом та отримує запрошення від столичної радіостанції «Мьюзік Радіо», тому у 2005-му переїздить до Києва. З 2006 по 2009 – резидент української версії Comedy Club. У 2008-му Сергій Притула з'являється у прямому ефірі ранкового шоу «Підйом» разом із Ольгою Фреймут та Олександром Педаном. Передача миттєво стає однією з найбільш рейтингових, а її ведучі – беззаперечними улюбленцями публіки. Сергій Притула – актор, автор та співпродюсер скетч-шоу «Файна Україна», а також ведучий численних розважальних телепроєктів. У 2009 році він створює власне дітище – перше українське гумор-шоу «Вар'яти», з яким досі успішно гастролює Україною. Із початком воєнних дій на сході України активно займається волонтерською діяльністю та підтримує бійців у зоні АТО. У 2015 році Сергій посідає перше місце у списку топ-100 кращих тернополян та перемагає у конкурсі «Телезірка-2015». Попри веселу вдачу та постійну публічність, Сергій зізнається, що не любить гучні компанії та нічні тусовки. Вдруге одружений, виховує сина Дмитра. Володимир запитує, чи не важко тобі бути телеведучим на телешоу «Хто зверху», «Страсти за ревізором», «Суперінтуїція» та гумор-шоу «Вар'яти»? І чи саме це ти планував, обираючи собі кар'єру? Обираючи собі кар'єру, я не планував, що в 2016 році я буду вести телешоу «Хто зверху», «Страсти за ревізором», «Суперінтуїція» і буду очільником гумор-шоу «Вар'яти». Насправді це не є важко, поза як будь-яка робота, яка тобі подобається, яку ти любиш, вона ніколи тебе зайвий раз не обтяжує. Це є велика радість мати ту роботу, яка тобі до вподоби. І я, власне, тому дуже щасливий чоловік. Я дуже люблю свою роботу і дуже люблю ті шоу, які ви в запитанні перерахували. Сподіваюся, що наступного року добірка тих телевізійних проєктів, в яких я задіяний, ще поповниться хоча б одним проєктом. Так, наступне запитання. Запитує Ірина Бойчук. Питання гастрономічного характеру. Які любиш страви? Які вмієш готувати? Які не любиш? Чи готує тобі дружина? Якби моя дружина не готувала мені їсти, ми б не жили разом. Це моя офіційна заява. Які я люблю страви? Я м'ясоїд. Переконаний м'ясоїд. Щоправда, коли піст, доводиться переходити на рибу, але я її, чесно, не дуже люблю. Я не люблю, коли риба пахне рибою. Якщо є така риба, яка рибою не пахне, я її їм. Якщо риба пахне рибою, я її віддаю хлопцям з варіати шоу. Які я вмію страви готувати? Я чудово чай заварюю, мене ніколи не пригорає. Ще, ну, якщо серйозно, то я вмію там салатів всяких написати, можу тушити курку з грибами, ну, тобто не є зовсім втрачені якісь в тому сенсі. А що я не люблю з страв, ну, це дуже довгий перелік. Дуже довгий, поза як список того, що я вважаю особистим злом, дуже довгий, починаючи з яєць, які я органічно не переварюю. Ну і там пішли далі. Сметана, чорнослив, ікра, драглі, оселедець. Та, господи, там я просто не хочу займати 2 години ефіру перерахуванням. Дишель Оля. Чи допоможете ви мені втерти ніс моєму чоловікові? По скрипту. Він програв спір, і моїм бажанням було сходити на ваш концерт. Бажання досі не виконане. Тобто, ваш чоловік, ви з ним посперечалися, він програв, і умова була, що ви маєте піти на концерт. І бажання досі не виконане.
то питання, чому я маю робити те, що має зробити ваш чоловік? Я не проти, але просто розумієте, спочатку я виконую одне ваше бажання замість нього, потім ви війдете в азарт, і то все може погано закінчитися. І якщо чесно, якщо чоловік Олі Дишель зараз нас дивиться, то будь хлопом, постав своїй жінці запрошення на варіати шоу. Ксенія запитується, хочу відкрити твого бізнес кури-гриль, не підкажеш, що краще почати, бро? Сіста, не підкажу, тому що вже давно пішов з того бізнесу. Останній раз в ролі чувака, який тримає ларьок кури-гриль, я був у 2010 році, з тих пір сповнило дуже багато часу, і Антон перекваліфікувався. Взагалі вони вже з Марічкою попросили, щоб їх не турбували. Христя запитує, ви компенсуєте через те, що у вас очі різних кольорів? Чи навпаки вважаєте себе обраним з такою унікальною відмінністю? Христинко, в мене очі не різних кольорів. Якщо ви уважно дивитесь, ну укрупни трошки, укрупни. Не укрупняй, в мене червоні зараз очі. Якщо ви уважно придивитеся, то в мене обидва ока одинакового кольору. Просто в результаті бурхливої молодості своєї у мене один чоловічок такої капливидної котячої форми, на відміну від іншого. От. Це просто як нагадування про те, що перш ніж їсти в біку, треба добре думати, чи варто це робити і добре оцінити свої сили. Але дякую вам за це запитання, воно мене дуже потішило. Колір людських очей не повинен бути якоюсь унікальною відмінністю. Якщо ти хочеш чимось відрізнятися від інших, то, будь ласка, працюй в тому напрямку, а для того, щоб ви відрізнялися від своїх друзів, я дарую вам за це запитання два запрошення на варіати шоу. Дякую. Шанс для кожного. Заходьте на сайт nta.ua та беріть участь у проєкті. Лише один клік і ваше запитання потрапить у ефір. Той, кому пощастить найбільше, отримає квитки на концерт улюбленого виконавця. Стежте за наступними випусками. Можливо, вже завтра зірка відповість саме на ваше запитання.